Для субсидіантів персональний обліковий запис у банківській системі формується автоматично, розповідає заступник начальника обласного управління Ощадбанк Людмила Войтенко. Каже, для цього потрібно мати мобільний номер. Інформація про них надається знову ж таки на Мінсоцполітики і підприємствам, надавачам комунальних послуг. Після цього до 13 числа підприємства надавачі комунальних послуг в розрізі тих громадян, яким призначена субсидія, формують відповідні реєстри і надають Ощадбанку інформацію про обсяг спожитих послуг, про суму заборгованості або переплат. На підставі цієї інформації проводиться фінансування. За словами Людмили Войтенко, в період з 18 по 20 число кожного місяця громадян інформуватимуть смс-повідомленням про суму нарахованих субсидій. Монетизувати субсидії можуть особи, які отримали їх вперше, каже заступник директора Департаменту соціального захисту населення Хмельницької облдержадміністрації Микола Дідик. За його словами, кошти перераховуватимуться на усі види житлово-комунальних послуг. Використати їх можна на власний розсуд. Кожен місяць, за попередній місяць, ми формуємо реєстри отримувачів субсидій, і ці також реєстри ми подаємо в Мінсоцполітики, і вони відповідно вже до цих реєстрів вони фінансують Ощадбанк. Доктор економічних наук Марія Диха пояснює, монетизація допоможе контролювати витрати на використання житлово-комунальних послуг та відсікатиме нечесних субсидіантів. По-перше, це є реальний грошовий ресурс. По-друге, це те, що я сказала, що є стимул до енергоощадливості. Тобто не відкривати квартирку, щоб виходило тепло. Зважаючи на таку велику кількість, неможливо опрацювати весь банк утримувачів субсидій на наявність того, чи справді вони потребують цих субсидій, чи вони просто користають такими прогалинами у державній політиці. 618 мільйонів гривень становить борг мешканців області за газ станом на 1 січня 2019 року, розповідає директор товариства з обмеженою відповідальністю «Хмельницькгазбуд» Андрій Левицький. Каже, за наявністю боргу субсидії забиратимуть. Не менше вплинув на ріст заборгованості. Це, скажімо так, більш жорсткі умови до споживачів при наданні субсидій. Людина викручується як може, вона починає розтягувати, платити частинами, ну, виходячи з якби своїх фінансових можливостей. Але з нашої сторони ці нерозрахунки якби абонентів з нами тягне нерозрахунки з НАК «Нафтогаз України» і відповідно штрафні санкції, пені і тому подібне. Наявність у державній політиці субсидій вказує на низький рівень життя населення, підсумовує Марія Диха. Я в принципі вважаю, що явище субсидій в Україні – це жахливе явище. Державна політика і в цілому дії держави мають бути спрямовані на те, щоб рівень, якість життя населення України зростав. І, власне кажучи, все те, що ми споживаємо, ми маємо оплачувати власними силами. Анастасія Олексюк, Вікторія Зелінська, Дем'ян Цегольник, Юрій Чорний. Новини Поділля Центр.